термосі запарив трохи перловки, добавив хліба. Нехай зараз трохи розбухне. А потім добавлю макухи. Добавимо макухи. Рибачити я буду сьогодні на поплавок з кормушкою. Ось така невеличка кормушка. І малесенький крючочок 12-го номера. Так, трохи вибну каші. Заб'ю кормушку. Пару секунд і є. Такий невеличкий карасик. Ну, тут в основному такий є. Маленький дикий карасик. Але попадається, буває більше. Є ще один. О, це трохи буде побільше. Ну, такого вже можна взяти і пожарити. Сьогодні на вулиці дуже сильний вітер. На поплавок таким вітром ловити погано. Знайшов таке місце під деревом. Затишок. Хоч можна трохи половити. І зразу покльовочка. Ух. Ну, такий нормальний стандарт для цього місця.
Є. Жінка з кивочком прийшла попробувати до мене. Є теж? О. Судачок? Угу. До мене піднесеш? Добре. Чекайте, остатки. Угу. Угу. Ух, який наєрожений. Зробимо батл. Боковий кивок проти поплавка з кормушкою. Попробуємо. Новенького червячка. І трохи кашки. Щось мілке. Ах, вирвав з рота. На мормишку рядом мовчало. Є. Заплуталась? Так. Да. Заплуталась. Я лишилась і ще один. Ні, ну це маленький, таких ми не беремо. І так через один. Є то маленький, то, так сказати, нормальний. А крупняка немає. Крупняк, мабуть, треба на донку ловити. Ух, як потягнув. Нормальний. Самий смачний розмір. Ну, от такий він весь тут карась. Більшість.
вчора пробував виїжджати на другу річку, половити карася крупнішого. Ну, там, де я завжди ловив по 700, по 750 грам карасиків, по пів кіла. Повний ноль. 4 години пробув на рибалки, взагалі. Нібито риби там взагалі нема. Просто не клює. Ще не пора. А на цій водоймі прям такий азартний клюв. Буквально секунди треба ждати. Так нема-нема, стайка відійшла, а потім понеслась. Он, знову поклювка. Зараз камеру наведу. Що, дібаляв? Бачу. Терпи, Паша, терпи. Терпеніє. Терпеніє. Смакує червачка. Вітерець сьогодні величенький, але все одно карасик прокльовує. Ну що ж, глянемо на улов сьогоднішній. Опа. І окунець, і карасик. Чого тільки нема. Ну, взагалі-то окунь і карасик. Добрий улов. Кіла три буде. Норма вилову. Як завжди, добром на добро. Ми відплачуємо природі. Позбирали мішок сміття, прибрали місце. Якщо рибалка сподобалась, ставимо лайк, підписуємося на канал. До зустрічі!